казати, що давайте скинемо папу. Ні, це буде недобре. Можна з тим самим успіхом сказати людям, що йдіть ви всі до пекла. Яка процедура переобрання папи? Чи може люд Божий скинути одного і змусити кардиналів вибрати іншого? Дякую вам за ваше питання. Ну, чесно кажучи, з одного боку я розумію, чому ви задаєте в такому ключі, якщо ми прочитаємо ось цей от матеріал. Папа Франциск, обурюватися благословенням гей-пари – це лицемірство. Ну і можете собі ось тут почитати, якщо маєте міцні нерви, якщо маєте таке бажання, то прочитайте, щоб знати взагалі про що мова і про що ми зараз тут говоримо. Ну, мушу сказати, що коли в одному реченні трапляються певні слова, то стає незручно, ніяково, не по собі, не знаю ще які синоніми до цього добрати. Цього тижня папа Франциск знову виступив на захист доктринальної декларації «Федучія Супліканс», яка дозволяє благословення одностатевих пар. Святіший Отець сказав, що всі люди повинні поважати одне одного і що благословення мають поширюватися і на всіх. А чому вже церегелитися? Ну, просто можна з тим самим успіхом сказати людям, що йдіть ви всі до пекла. Повертаючись до вашого питання, то дивіться. Вашу мотивацію чи ваші обави я якось розумію, але також мушу сказати, що рухатися в цьому напрямку буде неправильно. Чому неправильно? За останні кілька століть, починаючи від Французької революції, люди, намагаючись подумати, що ось ми зараз оберемо когось, а когось скинемо, це папи не стосується, але ну, якщо йдеться ось про це замилування демократією, то ми бачимо, що результати різноманітних революцій були такими, що дуже багато людей втрачали життя, були репресії, тоталітаризм. І на добре це не виходило. Натомість, якщо йдеться про церкву, то в церкві різноманітних складних процесів з папами і антипапами було також дуже вже багато. Тому в цьому моменті, з огляду навіть на всю ту ситуацію, в якій ми зараз з вами знаходимося, а зараз ми з вами знаходимося, ну, напевно, в темних часах, безумовно. Історія це розсудить, і історія розкладе крапки над «і» скаже, як воно там справді було. Але мені особисто здається, з того, що я бачу, що, можливо, це буде називатися якимись темними часами чи темними сторінками католицької церкви. І є ті часи, коли люди співають «Тедеум», тобто «Тебе Бога прославляємо». А є такі випадки в церкві, такий час в церкві, за які потрібно служити експіаційні молебні і перепрошувати Бога за богозневагу. То от ми зараз живемо саме в цей другий час. На жаль, хотілося б сказати, що ось ми живемо в ідеальному часі, прекрасному, але це далеко не так. І проблема не тільки в війні, в якій ми з вами живемо. Але з огляду на все вище сказане, цінність церкви є більшою, ніж бачення, не знаю, віяння, мода, стиль однієї людини чи групи осіб. Цінність церкви католицької є набагато більша. Як казали апостоли, Ісус спитався в них, чи і ви хочете відійти? Пам'ятаєте, коли він сказав про Євхаристію, про причастя? Апостоли знервувалися, знеохотилися, сказали, що ні, як це так, можна їсти тіло сина чоловічого. Ну і багато людей відійшло, хоча раніше натовпом ходили за Ісусом, мали харчі, розмножувався хліб, риба розмножувалася, ну і людям було і цікаво, і весело, і ситно. Натомість, коли Ісус сказав про Євхаристію, багато людей відвернулося. І тут Ісус питається в апостолів, чи і ви хочете відійти? І вони сказали, до кого ж підемо? У тебе слова вічного життя. І так само кажу і я. Церква переживала протягом історії різні періоди, починаючи від Петра, який ідеальним не був, який Ісуса зрікся, який після того, як вже якби і покаявся, і повернувся, і сказав, що Ісуса любить там на березі, пам'ятаєте, вся та історія після Воскресіння вже. Після того теж мав певні нюанси, пам'ятаєте, всі ті перепалки з Павлом. Ну, тобто, він не став ідеальною людиною. Він залишився людиною, а людина слабка. Не буду говорити, не знаю, там, про когось іншого, скажу про себе. Я слабкий, я член церкви, і мої слабкості, мої гріхи, браки, вони не збагачують церкву, а збіднюють її. Я раню церкву. Я думаю, що кожна тверезо мисляча людина
повинна сказати, ну, приблизно так само. Ну, може, хтось там досконаліший, кращий, не такий. Ну, але кожен повинен усвідомлювати свою слабкість і свою грішність. І такою є церква. Чи це означає, що потрібно махнути рукою і сказати, ну, раз ми і так слабкі і грішні, значить вже живе, як попало, гріши, скільки влізло? Ні, це не це означає. Це означає, що так, інші люди також слабкі. І це не означає, що ми повинні перекреслювати тих, хто має більшу відповідальність. Ну, от, наприклад, умовно кажучи, добре, давайте, щоб не за папу, от хтось бачить помилку якогось єпископа. Ну, умовно кажучи, людина, не знаю, там, вийшла з себе. Людина знервувалася, людина дала понестися емоціям, людина зробила якусь необдуману річ. Чи це означає, що потрібно тепер, не знаю, там, проголосувати і знести цього єпископа? У випадку єпископа, можливо, ця річ була би, ну, якось там, я не знаю, простіша, інколи справді папа усуває деяких єпископів, але єпископів є багато, а от папа є один. І цей устрій церкви є монархічним і ієрархічним. Це ієрархічна монархія. Так, ми маємо певного понтифіка на якийсь певен час. На початку цього понтифікату папа сказав, що він буде недовго. Це його слова, це не мої слова. Таким було його бачення на початку, в перші дні. Якщо я не помиляюся, можете погуглити, про це всі писали. Натомість, чи це означає, що потрібно казати, що давайте скинемо папу? Ні, це буде недобре, це буде неправильно. На цю вудочку демократії, що більшості здається, що от як має бути правильно, от добре, давайте чисто навіть от з формальної точки зору, як це мало би виглядати. Тобто от ми з вами, наприклад, от думаємо по одному, інші люди, які думають теж по іншому. І тоді як? Яким шляхом? Шляхом боротьби, не знаю, там військовим, шляхом голосування. Ну, у голосуванні беруть участь кардинали, ті, які є, тих, яких папа зараз назначив у більшості. Ті, які мають певен вік, бо там теж є свої нюанси. І тому те, що ви питаєтеся, воно не підходить, воно не працює. Це б відкрило скриньку Пандори. Це б відкрило б хаос величезний для церкви. Нічого доброго би це не принесло. Ще раз підкреслю і наголошу, за церкву і за папу потрібно молитися тоді, коли є добрі часи, ну і тоді, коли є такі, як зараз. Це наша цінність. Цінність церкви, цінність папства як такого є більшою, ніж одна якась окрема особа. Конкретні папи приходять і відходять, а церква залишається і залишиться до кінця цього віку. І тому нам її потрібно любити і ставитися до неї саме, ну, як до своєї домівки, як до своєї матері. Хоча знаємо, що, не знаю, там... В домівці може бути якась проблема. Скло може розбитися, дах може потекти, не знаю, ще там щось може, штукатурка може посипатися. Чи як там ще кажуть, дах може поїхати, ще може бути щось. Але ну, домівка залишається домівкою. Так само аналогія з людиною, з матір'ю. Людина залишається людиною, але попри це все рівно моя мама. І тому я особисто закликаю до того, щоб любити церкву, молитися за папу, тоді, коли... Все гаразд, і тоді, коли не все гаразд, але і тоді треба любити. Бо от любов, вона перевіряється як в подружньому житті, так і в церковному. Не тільки тоді, коли все добре, а також тоді, коли є випробування. Зараз ми переживаємо час випробувань. І в цих випробуваннях ми повинні вийти з них переможцями. Натомість це не означає, що коли нам кажуть на чорне-біле, ми повинні казати «так, машальники», «так, саме так». Ні. Якщо нам кажуть, що є, наприклад, содомія – це просто, коли двоє людей люблять одне одного. Ні, содомія – це содомія. Це гріх не тільки проти Бога, це гріх проти природи. Ми так вважаємо, і тому ми підписуємося, і тому ми пишемо листи про відкликання тієї самої Федучії. Люди в коментарях пишуть, а що писати, де підписуватися? Ну, виявляється, що треба зайти в емейл, написати там ім'я, прізвище і так далі, хто звідки. Ну, і треба в цьому розібратися. Але щось мені чуйка підказує, що якщо багато людей не розібралися з підписами, які в принципі не були складними на відбирання храму Святого Миколая, то з тим, щоб написати емейл, що лист від такого-то туди-то, це насправді буде складно. Є матеріал на сайті, заходьте, дивіться і пишіть. Вельми заохочую того листа написати і свій голос віддати. Ми кажемо своє «ні» – становче і радикальне.